Дай Боже доброго здоров'я всім людям, які уділили час на авто, аби пообзирати нашу програму «Русинська родина». Я Віра Кублей, її ведуча і вшитка творча група. Желаємо вам усі ярні дні, мудрості і кріпості, аби файно провести цей тиждень. Народний фольклорно-етнографічний ансамбль «Іршава» з нами і не лим у нашому краї, а й далеко за його межами. Їм рукоплескали і гойкали браво в Італії, Франції, Словакії і многих других странах світа. Цей рік ювілейний для цього неординарного колективу. І низько ми предлагаємо вам фрагменти із програм, записаних нашу редакцію. Паде дощ, мало ми си ту і сіли. Дуже рясний, слухай. Нас мало розсмішу. No. Каже кум кумови, no. Куме, іду на заробітки, та зняви ми з городини усі ляці. Та каже, будь добрий, поникай за мою. Каже, кітькось буде приходити, та ти все одну ляцю поприбивай, а я прийду та полічу, шкілько в неї було. No. Добре, no. каже куме. No. Той через півроку кум приходить із заробітків, а другий кум прибивать лише третю ляцю. Каже, куме, щось у то дуже слабо. Йой, куме, ти ся нич не розумієш, я вже по третьому кругові кладу. Знаєш, Марко, пішла я до Анни, до одної куми, та каже їй донька, мамо, мамо, я курусту, та це буду на вас похожа. А кума каже, будеш, донечко, будеш. Та дітина, господи, та нащо тут дожити? Жона
добре. Збирай свої манатки, бо я уграв мільйон. Люди, добре, чоловік уграв мільйон. Так слухай, які? Зимні, літні. Збирай ушитки та йди вон. Сважалам, так їм все сважала, що потябо на хижу не сіло. Кажу, дай мені гроші, а не хоче. Та казала, мож поїду до мами. Ну та що, помогло? Помогло, дав мені гроші на білет. А чи піду, чи не піду, то вже моє діло. Ей, файно, слухай, жена.
куми, а в неї хлопчик маленький прийшов та каже: «Мамко, де ж ти мене такого файного знайшли?» Мати на ньому поникала: «Ну, сина, тебе в капусті. Мамко, а сестричку де?» «Сестричку в моркву». «Мамко, а має малого братика де?» «А братика в булях». «Мамко, каже малий, нічого не розумію. Та що тебе, няньку, по цілому городу тягу?» «А кого в рибах, та ще й по хащі виїжджає». «Ой, не плачте, моя мамко, не плачте, та ви собі то жалю отложте. Служити я вас більше не буду, за вашоє коханічко дякую. Служити я вас більше не буду, за вашоє коханічко дякую. Ой, не плачте, цімбурашки, не плачте, та ви собі то жалю отложте. Більше з вами я нікуди не піду, за вашоє цімбуратство дякую. Ой, не плачте, цімбориги, не плачте, та ви собі то жалю отложте. Танок з вами я більше не піду, за вашоє цюрювання дякую. Танок з вами я більше не піду, за вашоє цюльовання дякую. Кілько вже направо? Є дашко? Є, є. Один, той, другий, ну. Є, кумо, є. Молодець. Я теж тобі думала, тому вода мало калапутна, а вони чуду я теж брати. Та взяла тобі покрівчику кошарку, та так ми слухай надали коліка соточок нарвала. Кумо. Ну. Чуєш? Або то стульчиком я вижу. Кого ти такий поранений стульчик учинив? Ах, так Іван не мій учинив, був його шкодування, щоб у мене не було десь каміння, знаєш, вода затопить, так то всякого набити. Кумо, то все була велику ділашку, то така якась була, така сині встала, знаєш. Така дуже ділова, а правник ти де? Господи, а де мій правник? Ага, видиш, кумо? Кумо, пак позичиш, я ти кавелем віддам. Сіном ти кошу віддам ти. Добре, добре. Добре. Ні, таку мені столицю чинить такий у тебе, добре, кумо? Мок його попросиш, я не знав. Я ти правник дам. А його просив за столицю? Добре. Біла Дуброва, кося розвивала, плакала дівчина, плакала дівчина, койся удавала. Де плакала дівчина, плакала дівчина, койся удавала. Не шуми, Діброво, та й не розвивайся. Не плач ти, дівчино, не плач ти, дівчино, та й не віддавайся. Далі пішли день, день, білий день, вставай, вставай, дівко, клади млин. Збирай тріски подворови, вари зелень гарьовий. День, білий день, вставай, вставай, дівко, клади млин. Через то ти білі лиця, не копана тенгериця. Дині, дині, білий день, вставай, вставай, дівко, клади в грінь.
Через то ти товстий стегна, не є сіна, а не стебла. Лівий день, лівий день, ставай, ставай, дівко, клади в гінь. Хочу вам побажати, аби миші з вашої комори не втікали, аби вони утить уходили сити, довольні. Ваша комора обися розривала до всього багатства, аби вися держали, так як огірка в бочці, а гвіздя в дошці. Вчера не була я весела, помого, милого, друга перелюбила, помого, милого, друга перелюбила. Сватати. А в Маріки не мож світло познати. Кличу на нів, на не чує, не чує. Найздорова біла дівка ночує. Кличу на нів, на не чує, не чує. Найздорова біла дівка ночує.
Ой, Маріко, ой, Маріко, нечистого, що ти любиш, що ти любиш, того, кілько видиш, кілько любиш, сама собі красу губиш. Тільки видиш, тільки любиш, сама собі красу губиш. Ой, Маріко, ой, що то-то, коло тебе, та й болото. То-то хлопці наробили, кой до тебе, та й ходили. То-то хлопці наробили, кой до тебе, та й ходили. Співати та й танцювати ви знаєте, а це знаєте ви фіглювати, ану! Йой, та не чи не знаємо, доста знаємо, но не люди! Да. Кому, боже, яка в тя красота! Та що це так скоро дало? Йой, кому би знав от горя! Та д якого горя? Ні з кими це було сважати! Хочу вам уповісти, що я се хочу вдати за доктора. А чому? Поки захворів, та не улічить. Ну, а яся хочу дати за попа. А чому? Та поки цього рішу, та нараз ми всі гріхи отпустить. Яка ти благодать! Серед села дичка гея-я, обсіяна маком чугая, болить не головка, гей-я-го-я-я. За тим єднаком чугая, болить не головка, гей-я-го-я-я. За тим єднаком чугая. Ой, ти єдинаку, гея-я, маю на тя дяку, чугая. Любити тя ложу, гея-го-я-я. Лем ти нич не кажу, чугая. Любити тя ложу, гея-го-я-я. Лем ти нич не кажу.
Так наші діди варили, тепер і вас наручили.